Біля реєстратури зранку черга. На таку кількість людей тут розраховували, говорить виконувачка обов'язків головної лікарки обласного центру служби крові Ганна Лагутіна. Ожидали, тому що ми очікували, бо саме свято донора ми проводимо щороку. Не лише ми, а всі служби крові України. Всесвітній день донора, його святкують у світі 14 червня. Це день народження відомого австрійського вченого, лікаря-фізіолога Карла Ландштейнера, який відкрив групи крові. В цей день вирішили святкувати Міжнародний день донора. Це день чудових людей. Люди, які діляться своєю частинкою. Це те, що рятує життя і дітям хворим гематологією, і жінкам при кровотечах у пологах, і у ДТП. Все, що ми заготовляємо, все йде якісно і безпечно в лікувальні заклади. Більшість тих, хто сьогодні прийшов здавати кров, донори зі стажем, серед них херсонка Ганна Бахтіна. Який, точно я не знаю, я не скажу, але це буде третій рік, вже піде четвертий. Мої знайомі, дитина заболіла раком. Дитина померла. Я знаю, наскільки складно шукати донорів, яка це проблема в Україні, і тому так сталося. В 15-те здає кров і патрульний Антон Вах. Сьогодні я буду здавати вже 15-й раз кров або її компоненти, тобто або плазма, або кров здаю. Перший раз здав ще коли служив в Збройних силах України, і я вирішив, що таким чином я зможу допомогти людям, які цього потребують, тому що велика кількість людей, які потребують компонентів крові. І це безперечно, крім того, це корисно і для свого організму. Сьогодні перед кровоздачею – привітання та подарунки. Усі, хто безплатно здасть кров протягом наступного тижня, стануть учасниками розіграшу смартфону. Спеціально оголосили акцію на тиждень. Ми розуміємо, що в умовах загальнонаціонального карантину ми не можемо збирати велику кількість людей. І тому ця акція триватиме тиждень. Але сьогодні у нас, ви бачите, людей дуже багато. Кожен, хто здасть кров з 12 червня по 19 червня безоплатно, мають право виграти цей смартфон. Шановні херсонці, чекаємо на вас всіх цього тижня, який почнеться з 15 червня. До п'ятниці 19 червня кожен донор, який здасть кров, має шанс виграти смартфон. Уважно читайте правила підготовки до здачі крові. Паспорт громадянина України обов'язковий. Ксенія Сіріна, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.